Вітаю, ви дивитесь новини на UA Волині, студії Олена Парай. Сьогодні у випуску розповімо про стан 8-річної дівчинки, яку покусав собака. Покажемо, як у Луцьку борються із рекламою наркотиків та деталі додаткової сесії ЗНО з математики. Школярка Юлія Фальчук, яку напередодні покусав собака, нині почувається ліпше, розповіла Суспільному тітка дівчинки. Дитина отримала травму у селі Зміїнець. Усе сталося напередодні ввечері. Очевидці розповіли Суспільному, що агресивний пес бігав вулицями, кидався на перехожих та інших собак. Потім накинувся на дитину. На місці події працювали правоохоронці та медики. Більше знає Павло Мельничук. Тут трошки, отут ще трошки. І отут, і тут ще, і на нозі отут. От. 8-річна Юлія показує, куди її покусав сусідський пес. Кілька зашитих ран на обличчі прикриває пластир. Та собака щось шукала, вона почула, що ми йдемо, що хтось іде, і вона подивилася і накинулась на мене. Усе сталося напередодні ввечері, розповідає сусідка Оксана Романюк. Вона разом з Юлею, своєю дитиною та чоловіком гуляли неподалік дому. Собака, каже, накинувся раптово. Він підбігає до дитини і хапає дитину. Все. Не мене, не чоловіка, дитину. Злякалась? Я? Ні. За кого? Я за дитину злякалась. Як могла, так і хавала. Вже чоловік почав ту собаку копати, бити, та собака не здається, що більше агресії. Я не знаю, як він її, ми з нею вже обернулися, і він її якось чи ногою, чи рукою, він її просто морду в землю, ту собаку, і вже той дідусь дійшов. Це вулиця Затишна. Тут собака накинувся на дитину. Очевидець Олег Бондарук каже, що пес був агресивний і кидався на його собак. Ми маємо зараз яскравий приклад того, що коли люди не займаються собакою, собака фактично прив'язаний на ціпку біля буди, і він, його не випускали, його не вигулювали, і він не звик, він не соціалізований, він не звик до того, що є інші люди і інші собаки. Власники собаки навіть не вибачилися за те, що сталося, каже тітка Юлії Олеся Петрук. З її слів, дитина в той момент неабияк перелякалася. Прибігає вона вся в крові, та в крові, спочатку не могли зрозуміти, кого покусали. Потім вже побачили. Що вони там розуміють? Збирайте чеки. Ми вам, типу, по можливості оплатимо лікування. Тож я ж не прийду до доктора і не скажу, давайте мені чека, бо мені треба занести її. Нині пес, який напередодні покусав дитину, на прив'язі. Його власник, який не захотів назватися, розповів, що раніше собака увесь час був на ланцюгу. Як я можу сказати, що він агресивний, якщо він ніколи не виходив? Він завжди був в дворі. От таке от. Раніше він з іншими там, і собаками, з людьми не пересікався. Ні. Можливо, в дворі. Їм допоможемо, чим зможемо їм. Угу. Там вроді все владнали, але я не знаю, мене не було. А як пес вибіг? Як? Пес ж ніби закрит... Зірвався. У вас закрита ж територія повністю. Закрита, так. Да. Зірвався. Все, я, вибачайте, не знаю точно, що казати, бо мене не було. Нині Юлія проводить канікули вдома. Лікарі наклали їй шви і відпустили. Зі слів тітки, поки їй не рекомендують виходити на двір. Приходити щодня на перев'язочки. Що будуть дивитися, щоб воно добре загоїлось. А якщо потім, то ще й прийдеться, мабуть, пластику робити. Кінолог Олег Мартинович причину агресії пса пояснює так. Зазвичай агресію проявляють вони, якщо це захист території, захист потомства і захист їжі. Ну і є ще таке поняття, як асоціальні собаки, які просто не соціалізовані, вони не вміють себе вести в соціумі і проявляють агресію на базі страху. Рідні Юлі заяви до поліції не писали. Кажуть, господарі пса пообіцяли компенсувати їм збитки. Йдемо далі. У Луцьку та Ковелі інспектори патрульної поліції затримали осіб, які мали при собі заборонені наркотичні речовини. Трапилося це 25 та у ніч на 26 червня. Подробиці затримань розповіла речниця патрульної поліції області Ольга Бузулук.
Чоловіка виявили в ковалі на вулиці Павлова, йому 33 роки, і при ньому знайшли речовину зерноподібної форми рослинного походження, схожу на наркотичну. Цієї ночі патрульні поліцейські перевіряли так звані заклади інтернет-кафе, виявили двох чоловіків, в яких при поверхневому огляді знайшли речовини, схожі на наркотичні. В усіх випадках викликали на місце слідчо-оперативну групу. Спайс, фен, сіль. Такі написи на будівництвах на будівлях у Луцьку з'явилися вже давно, каже поліцейський Володимир Костанюк. Сьогодні у міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотиками. В обласному центрі волонтери спільно із правоохоронцями зафарбовували на стінах оголошення, через які у інтернеті купують заборонені речовини. Інтернет-дилери не зустрічаються з клієнтами. Вони ховають наркотики у місцях, які називають закладками, і скидають покупцю фото з місцем розташування наркотиків після того, як на інтернет-гаманець надійдуть гроші. Найчастіше спілкуються в соціальній мережі Telegram, розповів Володимир Костанюк, керівник управління протидії наркозлочинності. Як правило, це психотропні речовини, нові психоактивні речовини, канабіс, тяжкі наркотики, ті, які відносяться до категорії тяжких, поки що не є об'єктом збуту, предметом збуту через мережу інтернет. Я проти амфетаміна і марихуани, і тому я проявляю ось такі дії. Оголошення про свої послуги інтернет-дилери часто лишають на будівлях, розповідає волонтер Максим Возняк. У Луцьку в міжнародний день боротьби із зловживанням наркотиками волонтери разом з правоохоронцями в різних районах міста замальовували ці написи. Щоб не було саме на будинках, де мають гуляти діти, де мають гратися на майданчиках, щоб не було проявів різних наркотичних сайтів. Найбільші скупчення – це саме 33-40 квартал, це саме де найбільші скупчення житлових будинків. Біда в тому, що, наприклад, рідні дітям, яким по 14 років дадуть там 50 гривень на обід, ці діти десь там, наприклад, скинуться і зайдуть на цей сайт, бо їм цікаво ж попробувати. Зі слів поліцейського Володимира Костанюка, упродовж минулого року затримали 5 людей, які мали стосунок до збуту наркотиків через інтернет. Їх притягли до кримінальної відповідальності. Блакитний із золотим гербом – кримсько-татарський прапор сьогодні замайорів над театральним майданом Луцька. Стяг розміром 45 на 6 метрів розгорнули учасники громадської організації «Кримські татари». У день кримського татарського стяга пригощали лучан стравами національної кухні. Як це було – дивіться у відео. А я не думав, що він такий. Я думав. Тримайте, бо важке. Ця ініціатива прийшла мені в минулому році іменно тут, от на цьому місці. Я захотів такі зробити для лучан і для себе там якийсь подаруночок, розгорнути найвеликий прапор, мабуть, на сьогоднішній день в світі. Я так рахую. Я зробив 45 на 6 метрів прапора. Шили цей прапор у мене чийсь вдома. Почали ми 2 червня в цьому році шити його і закінчили майже за 10 днів. Прапор для мене – це, мабуть, частичка моєї родини. Ми хочемо зараз звернути увагу, що найголовніше, те, що відбувається в Криму, це окупація. Те, що там йдуть репресії проти кримських татар, проти українців, взагалі проти проукраїнських наших громадян. Ми хочемо показати, що сьогодні кримсько-татарський прапор – це символ непокори, це символ спротиву в Криму. Це наші друзі з Криму, ми теж з Криму. Це дуже важливо, тим більше в цей час. Ми одразу після окупації сюди приїхали. Після окупації в 2014 році цей перший хлопчик народився там, в Севастополі, а цей вже тут. Слава Україні! Героям слава! Слава кримсько-татарському народу! Я прийшла, бо рахую, що Крим – це Україна, і нам важливо підтримати наших переселенців, які живуть на території Волинської області, виявити свою солідарність з ними і свою підтримку.
прийшла підтримати наших кримських татар, які в Луцьку в даний час. І ну, підтримати в знак солідарності. Був такий час, в 46-му році моїх родичів всіх виселили, нікого не залишалося, мамі було 9 років, лишилася саменька. От, і я дуже розумію їх. Четверта депортація, але кримчани тримаються, не здаються так, як і українці. І треба разом триматися, боротися. І ми мусимо витерпіти, і мусимо перемогти. Наприкінці акції, як і було анонсовано, буде плов. Будемо приглашати всіх тих, хто нас і звісно, і пересічних волочан. Всіх сьогодні свято, День кримськотарського прапора. Додаткова сесія ЗНО розпочалася з тестування з математики. Про це кореспондентам Суспільного розповіла завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень Алла Корнейко. Каже, триватиме вона до 12 липня. На годиннику 10 першим до Луцької загальноосвітньої школи прийшов Денис Решетник. Каже, здає додаткову сесію ЗНО, бо рік навчався в Америці. Вчора був випускний, того я зараз так зі свіжої голови на математику. Да, але готувався. Думаю, там непогано. З вчителькою своєю готувався. В нас в класі здало двоє учнів на 200. До Луцька разом із татом приїхав Владислав Киричук. Хлопець 11 років навчався в Крупівському навчально-реабілітаційному центрі. Каже, хоче бути юристом. Готувався в школі за допомогою, вчитель допомагав математики. Важко було? Ну, трішки. Які ще предмети будеш здавати? Українську мову та літературу, історію України і біологію. Сьогодні на пункті тестування всі бланки, завдання будуть шрифтом Брайля. ЗНО по шрифту Брайля було призначено зразу, ну, спочатку заплановано буде, що вона буде здаватися, ну, як додаткова сесія. 11 років сюди в школу відвозив тиждень. Зараз сюди. Хоче вчитися, будемо пробувати тягнути. Має бажання вчитися, хай де вчиться. Андрій Торчило приїхав з Нововолинська. Здає 4 предмети, розповідає, сподівається на хороший результат. Моя мама оформила всі документи, я навіть цим не займався. Я не можу сказати, що я приділяв багато часу підготовці до ЗНО, але мій олімпіадний досвід, я ходив на олімпіади з фізики і математики, можна сказати, підготував мене до ЗНО, тому до математики я майже не готувався, до фізики так само. Єдине, що Авраменка читав доволі багато останній місяць. До пункту тестування учасників ЗНО почали пускати о 10:15. Аби потрапити на екзамен, діти пред'являли документи. Документ, що посвідчує особу, достаньте зразу, щоб я... Паспорт, запрошення, так. Завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень Алла Корнейко розповіла, для учасників на Волині працюватимуть 2 пункти тестування. Один в обласному центрі для учасників, випускників загальноосвітніх шкіл, які не змогли взяти участь з поважної причини в основній сертифікаційній сесії ЗНО. А другий пункт тестування у нас є в одному з закладів системи пенітенціарної. Заклад, якому беруть участь ті, що проходять, ну, зараз відбувають покарання. В обласному центрі у нас є ще і пункт в пункті. Так створюється такий спеціальний пункт для учасників, які потребують особливих умов, створення особливих умов. Це учасники з тотальним порушенням зору. Зі слів Алли Корнейко, результати додаткової сесії будуть орієнтовно за 2 тижні. На цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті UA Волинь за адресою vo.suspilne.media. Успіхів та до зустрічі!